Рятували від витоку хлору, аварії на продуктопроводних об'єктах, від паводку та бурів'ї. Протягом тижня закарпатські рятувальники спільно з іншими структурами, відповідальними за цивільну безпеку, відпрацьовували алгоритм дій у різноманітних надзвичайних ситуаціях. Виносять потерпілого до транспортного майданчику. Також приїхала швидка медична допомога. Перевірили на готовність до реагування, а днями підбили підсумки. В цілому органи управління Закарпатської області в цілому готові до дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Проаналізує всі матеріали, всі результати навчань. В 10-денний термін ми надамо пропозиції Закарпатської обласної державної адміністрації щодо підвищення ефективності її діяльності в сфері захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Зокрема, відзначили роботу рятувальників, водників. Чого не скажеш про роботу представників адміністрації районів. Я не побачив роботу районних апаратів районних державних адміністрацій. Коли виникає серйозна надзвичайна ситуація, в роботу включається весь апарат районної державної адміністрації, міський виконком. Розпорядження, відповідно до вихідної установки, яка була доведена, розпорядження голови облдержадміністрації на території області введено режим роботи в умовах надзвичайної ситуації. За цих умов весь апарат районної державної адміністрації, орхвіті, загальні, протокольні частини мали працювати на одне єдине питання – ліквідацію надзвичайних ситуацій. Відповідні недоліки будуть опрацьовані та доведені до всіх служб. Командно-штабні навчання проходили в області протягом 4 тижнів в різних районах краю в умовах максимально наближених до реальних. Основна ж мета таких навчань – бути напоготові та налагодити алгоритм дій. Так, отримую.